Страшний день 14 липня назавжди залишиться в пам'яті пані Оксани. Зранку вона саме проходила біля площі Перемоги і бачила, як над її головою летить ракета. Спочатку мені стало дуже гаряче з однієї сторони, почала слух, почав пропадати. Згадує, тікала звідти так швидко, що і не зогляділася, як дісталась додому. Вже в помешканні відчула біль і зрозуміла, що отримала опіки. Якось я могла йти, я прийшла додому, і дочка подзвонила, сказала, що треба терміново приймати холодний душ, холодну ванну, тому що це якийсь термічний опік. Тому що через 2 години почали вилазити пухирі на шкірі. Сьогодні жінка прийшла до Прозорого офісу, аби отримати допомогу від французької міжнародної організації «АКТЕТ». Благодійники працюють в нашій державі вже 7 років. Не залишилися байдужими і до горя, яке спіткало Вінницю. Співпрацюючи з міською владою, швидко налагодили процес виплат, аби підтримати людей у важкий час. Вони нам дали як список людей, які були в цій катастрофі, людей, сім'ї, де хтось погиб, або де у людей були ранені. Розмір допомоги – 6600 гривень. Ми допомагаємо всім людям одної сім'ї. Значить, що якщо у вас буде 4 чоловіка в сім'ї, це 4 рази ця допомога. Щоб це було швидко і удобно, це що ми відправляємо все одразу на один раз. Аби отримати допомогу, постраждалим необхідно спершу заповнити анкету. Зробити це можна як у Прозорому офісі, так і зв'язавшись телефоном. Процес займає лічені хвилини. Анкетування займає приблизно 10 хвилин, в залежності від того, чи всі документи є. Якщо все організовано, то 10 хвилин приблизно. Допомогу від організації отримали вже 69 родин. І навіть що психологічно це важливо, що хтось думає про людей. Як і сам процес оформлення, так і період нарахування грошей досить швидкий. Вже за декілька днів кошти від французької гуманітарної організації надійдуть на рахунки людей.